Вчора на ICTV я дивлюся виступ президента, який під себе створив повну аудиторію. Справа міністра оборони, зліва ручні волонтери. І він розповідає про НАТО. Хто ти такий? Ти цю війну почав. Зато ти сказав, закінчиш її за два тижні. Ти її не закінчив. Ти її продовжуєш. Ти її намагаєшся розвивати. Тобі для того, щоб втриматися це при владі, треба її розвивати і вкладати туди гроші і вбивати українських людей. Ти нам розповідаєш про те, що треба ще більше і більше грошей вкладати в економіку війни, коли немає людям за що жити, коли немає людям за рахунок чого купувати житло, вчити своїх дітей, купувати форму своїм дітям, купувати їжу своїм дітям. Ну хіба це правильно? Кожен день, коли гинуть українці, а ми навіть не згадуємо про них, Порошенко ніде не пише навіть на своїх сайтах про те, що сьогодні загинув українець, вчора загинув українець. Поранено, не поранено. Якісь там подяки сім'ям за те, що вони дали своїх сім, ну, дітей для того, щоб захищалася Україна. Ну як таке може бути? Нам давно, дякуючи нам, нашому президенту Порошенку, тимчасовому, вже давно ніхто не тимчасово, довіряє. Да. Тимчасовому, вже давно ніхто не довіряє. Вже весь світ, який за нас воював, спочатку за Савченка, якого потім Порошенко посадив в тюрму, якої б та Савченко не була. Ми ж розуміємо, що вона ексцентрична особа. Ну так, да, що вона могла сказати? Що вона не згідна з несправедливістю, яка відбувається. Її треба садити в тюрму. Людину, за яку боровся весь світ, вся Європа. Людину, які дали героя України. Людину, за яку всі українці хотіли, щоб вона вернулася назад. І її посадили сьогодні в тюрму. І три дні суд не може дати їй вироку. Продовжити арешт чи ні? Що б вона там не робила? З генералом вона спілкувалася. Треба зробити не на неї акцент, а на тих, і за чого вона вирішила підірвати, чи взірвати, чи розстріляти цю Верховну Раду. Ви зробіть опитування українців. А хто задоволений сьогодні роботою Верховної Ради? 92% не задоволена. Так, може, Савченка треба не садити в тюрму, а навпаки? Ти розумієш, що Порошенко дивиться твій ефір? Тобі не страшно? Порошенко? Не знаю, що дивиться. Мені абсолютно все одно. Понятно, ти народний депутат. З вас ще не зняли недоторкання. Ігор Петрович, я ніколи не боявся ні Порошенка, ні кого угодно. І ще коли був там Януковичус. Ви ті, хто грабує сьогодні цю Україну. Ви, сидячи в Кабміні, в адміністрації президента, в Міністерстві оборони, ви грабуєте цю Україну. Ну хочу вам сказати, часу вам лишилося мало. І ми, я, не народний депутат, в мене немає ніякої там захищеності, не права там, щоб мене там заарештовувати мене. Я вас не боюсь. Я нічого не вкрав, я нікого не вбив. Я це сказав президенту, коли він був на Волині, представляв нового губернатора. Коли він каже, я тут вотчину нікому не дам создати. Так він не дає тобі можливість. Я не роблю вотчину. Я на Волині, будучи головою обласної ради, взяв ліцензію на комунальне підприємство. Я підтримую то, що надра України належить народу. Що всі прибутки від надр України мають іти громаді, обласні, районні, сільські, ОТГ, не фінансовим корпораціям. Я не хочу казати слово олігархи. Це вже вам кажуть олігархи для того, щоб відвести погляд від того, де крадуть. Нема вже олігархів, є один олігарх. Ми, коли прийдемо. Так, я не хочу. Порошенко, да, який мені казав, що вочину, що посаді, ще посаді. Петро Олексійович, ми вас не боїмося. Ми нічого не вкрали, ми нікого не вбили, ми нікого не звантували, ми ні одної копійки не забрали. Ми зробимо так, що все повернеться в бюджет. Оце, що ви після майдановських там, перемог, як ви вважаєте, а ми вважаємо після смерти людей на Майдані, які вважаємо, що будуть перемоги. Оце, що ви вкрали, ви, Пашинські і всі інші, ми все повернемо в державний бюджет і віддамо людям. І саме головне, щоб ніхто не думав, ні Петро Олексійович, ні його поплічники, що якщо Шевченко посміхається у своїх ефірах, я не розумію, що ви робите і до чого ви прийдете. Повірте, що ті всі Януковичі своїми Ростовами на Дону, чи на Дону, чи на Москві, чи на Москві, да. Вони, знаєте, будучи сторонці курити. Ми не бажаємо тюрми нікому. Да. Ми все вас заберемо і віддамо в бюджет. Щоб отримали люди. Не все, у вас, що ви крали в людей. Не у вас, а то, що вам незаконно належить. Так, так, так. Ні. І те, що ви маєте, все. От все, що ви вкрали, все, що ми мали до цього. І за те, що ви вкрали, ми вас візьмемо, повернемо в бюджет і роздамо людям. І я відповідаю особисто і гарантую, знаючи Олександра Леонідовича, що так і буде. Ми навіть не доторкнемося до цих грошей, до цієї копійки. Все піде людям. Не так, як конфісковані 3 мільярди ефемерних грошей Януковича. Ні.
Кожна копійка буде видно, звідки прийшла і куди пішла. А хто був при Януковичі монетизував таможню чи митницю? Калєтник. До речі, наступне так, питання. Його ніхто не шукає. Його ніхто не шукає. Він же звіниться. Він там, де Порошенко родить. Труба нафтопровід, який йде на Новоград-Волинський, якою володіє 50 на 50 компанія Медведчука і Порошенко, постачає 110 тисяч тонн нафтопродуктів Диспанова з Роснафти російської, яка під санкціями, в місяць. При цьому те, що Курченко робив з зріженим газом в Україні при Януковичі, ні в які рамки не йде з тим, що сьогодні робить Медведчук з Порошенка по блокуванню постачання зріженого газу в Україну і по зростанню ціни зріженого газу в Україні. Тому що завжди, навіть при Януковичі, зріжений газ був в два рази нижче нафтопродуктів. Сьогодні він майже стільки само коштує, скільки бензин. Тому що вони монополізували весь ринок. Але їм цього мало. Вони сьогодні через Миколаїв на нейтральній мілі завозять танкерами нафтопродукти, так як це робив Курченко. Розвантажують там на маленькі танкерочки і завозять і розмитнюють в Миколаївській області. І саме головне, в чому проблема? Про це знає НАБУ, САП, СБУ, митниця, і ніхто цього не зупиняє. Тому що кожному там знаходиться своя або копійка, або всі бояться це робити. Но це все наша кишеня. З вами, українці. Не бояться. Просто наживає. Я так акуратно кажу, але я не говорю, що перейшли багато всього. Це кишеня українців. Це українців, це українців мають за ідіотів. Кому українцям кажуть, що Росія агресор і з ними треба боротися, і не пускати вагони однієї компанії, тому що вона завозить там нафтопродукти, які конкурують з компанією Медведчука, яка завозить нафтопродукти, на якій називається Порошенко і Медведчук. Це нонсенс. Те, що відбувається в Україні, нонсенс. І я дуже сподіваюся, що в Гаазі, після того, як зміниться влада, всі про все знають і розберуться. Ти знаєш, мені сьогодні з Одеси мій знайомий написав смс, каже, Ігор Петрович, можу з тобою поспорити, Порошенко буде ще раз президентом України. Спорим? В тюрмі? Він мені пише, спорим. Я йому пишу, ти знаєш, я не хочу навіть спорити, ну, тому що мені навіть бридко всередині спорити на цю тему, я для себе не уявляю цього. Але якщо це станеться, я просто уїду з України і ну, зрозумію, що щось відбувається не так. Якщо народ України ще раз проголосує за Порошенко, людину, яка почала війну, яку пограбувала всю Україну, яка грабує всю Україну, яка пускає сльози перед камерами і при цьому залазить в кишеню кожному українцю, я тоді не розумію цей народ. Не розумію. То Ахметов принесе тобі, як Порошенко, мільярд і скаже, от підніми тарифи, от іди до мене в долю в ДТЕК, а не підніми тарифи, зроби Роттердам не плюс, а два плюса. Ти що, не погодишся? От Порошенко погодився, пішов в долю до Ахметова. Ігор, ти не підеш? Ігор, тут дуже все просто, знаєш? Я все вирішив однозначно. Якщо Порошенко, ще раз, навіть він не переможе в другому турі, а якщо він увійде в другий тур, я уїду з цієї країни і все. Я настільки буду розчарований, коли мені сьогодні кажуть, що він має шанс увійти в другий тур, Порошенко. Для мене це все. Після того всього, що відбулося, я дуже сподіваюся, що, я рахую, що, ті, хто зі мною хотів, вони спорити сьогодні зі мною хотів. Вони кажуть, та ні, давай поспоримо, він увійде в другий тур. Хто?